Квітень приніс Україні зміни. Почнемо з Дніпра. У місті збільшили ліміт швидкості до 70 км на годину. Це стосується 7 ділянок на Запорізькому шосе, Набережній Перемоги та Заводській, Донецькому шосе та Маршала Малиновського, а також на Новому та Кайдацькому мостах. Діятимуть ці правила до 1 листопада. І про інші підвищення. В Україні анонсували збільшення тарифу на воду у два етапи. Перший вже з квітня. Вартість питної зросте щонайменше на 10%. Усе через дорожчання електроенергії та палива, пояснює Національна комісія. Як вплине збільшення тарифів на кінцеву платіжку, залежатиме від кожного водоканалу. В Україні проведуть щорічний перерахунок пенсій. Щоправда, не для всіх, а лише для літніх людей, які працюють. Це стосується близько 600 тисяч громадян. Надбавки будуть індивідуальними та залежатимуть від кількох факторів. Воно буде залежати, по-перше, від того, яким є зараз страховий стаж особи, і, по-друге, звичайно, від заробітної плати або, скоріше, співвідношення між тією заробітною платою, яку отримує людина, і середньою заробітною платою по країні. І зміни для українців за кордоном. У Польщі наші біженці можуть подавати документи на посвідку тимчасового проживання в країні. Щоб оформитися, треба написати заяву воєводі за місцем проживання. Дозвіл у спрощеному порядку можуть отримати, зокрема, науковці, інженери, IT-фахівці. Якщо біженець відповідає всім вимогам, дозвіл йому надаватимуть протягом 3 років. А у Чехії українці з тимчасовим захистом протягом 150 днів можуть оформити допомогу від держави. Її розмір – один прожитковий мінімум. Чиновники проводитимуть перевірки та враховуватимуть кілька факторів. Наприклад, вік, інвалідність або догляд за дитиною. Якщо біженець не матиме гострої потреби в грошах, виплату зменшать до мінімуму. А це 3130 чеських крон. Аміна Арнаут, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.